У Черкасах водієва, який на смерть збив пішохода, скалічив 3 пасажирів і розбив 5 автомобілів, так і не оголосили підозру, хоча минуло вже півмісяця після ДТП. Чому справу спустили на гальмах, з'ясовували мої колеги. Тепер про ту страшну аварію нагадують лише осколки битого автомобільного скла. Але 2 тижні тому все відбувалося ніби в кіно. Водій іномарки за перехрестям на швидкості протаранює стареньку Таврію. Намагається втекти з місця ДТП і на пішохідному переході на смерть збиває жінку. А через 150 метрів таранить ще 4 автомобілі. Це сталося на очах у сотень людей. Вона збила, та жінка перелетіла через машину, і ще вона 3 метри її тягнула. І оце їхала на швидкості більше 100 кілометрів. За кермом була 74-річна екс-проректор Черкаського національного університету Валентина Артюх. Колись вона обіймала посади секретаря Уманського комітету Компартії, мера міста, заступника голови облради, депутата і начальника обласного соцстраху. Очевидець ДТП каже, після аварії жінка намагалася втекти, але її затримав розлючений натовп. Прийшов там міліціонер, до неї каже, сядьте в машину, кажу, бери руки в нього. Я кажу, ах, ти ж така, я ж тебе знав, я тебе узнала, ти ж працювала в Білому домі. Родичі загиблої спочатку активно розшукували свідків аварії, а через 2 тижні навідріз відмовилися спілкуватися з журналістами. Не знайшли ми і 3 військових із розбитої Лади. Вік їх 1429 років. Надана допомога була в тагопункті. В одного вивіх плеча, той, який в тагопункті надавалась допомога, інші – це були забої м'яких тканин. Валентину Артюх відразу ж відвезли до обласної клініки, де дочка працює завідувачем одного з відділень. У неї діагностували струс мозку та забій грудної клітки. За тиждень запідозрили інсульт. І хоч діагноз не підтвердився, лікарі не дозволяють з нею спілкуватися через нестабільний психологічний стан. Критика в неї знижена і в продуктивному контакті, як пише лікар, спеціаліст, якого ми попросили, непродуктивно. Як я можу зараз вам конкретно дати? Поки винуватиця смертельного ДТП кочує відділенням обласної лікарні, слідство загальмувалося. У прокуратурі запевняють, її не можуть ані допитати, ані оголосити їй підозру. Проводяться ряд експертиз, за результатами якої, висновків якої буде вирішено питання про оголошення про підозру. Чи симулює захворювання Валентина Артюх, встановить судмедексперт. Тільки після його звіту слідчі зможуть допитати колишню чиновницю. Анастасія Старовойт, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер», Черкаси.